Вітаю у промову. Уже нікого не здивувати словом «погода», що передає стан атмосфери в якомусь місці у певний час. Хмарність, вологість, опади, температуру повітря тощо. Хоча й говорять, що у природи немає поганої погоди, нам відомі слова «негода», «непогода», «сквира». А як щодо сприятливої погоди? Невже немає одного влучного слівця для хорошої погоди? Звісно, є. Наприклад, у словнику синонімів Караванського можна знайти чудове українське слівце «поліття», що означає «гарну погоду» чи «врожай». А в діалектах натрапляємо на форму «верем'я», тобто спокійний стан атмосфери. Зрозуміло, що прикметник «погодний» стосується погоди, наприклад, погодні умови, погодні аномалії, погодне попередження. Однак є ще й прикметник «погідний», і це немовний покруч. Погідний – це тихий, спокійний, погожий. У переносному значенні – безтурботний, врівноважений. Наприклад, погідне море, погідне небо, погідний настрій, погідне обличчя. Говоріть українською правильно і робіть самі погоду свого життя. Тобто вирішально впливайте на що-небудь, будьте визначальними.